8:30 у студії Ірина Аріон. Вітаю вас. Жодного водія у нетверезому стані цієї ночі на дорогах Хмельниччини не затримали. Про це повідомив керівник прес-служби патрульної поліції області Роман Мартинюк. Впродовж минулого тижня на водіїв, у яких зафіксували ознаки алкогольного сп'яніння, було складено 89 протоколів, повідомила керівник прес-служби Національної поліції в Хмельницькій області Інна Глега. Нагадаю, за керування автомобілем на підпитку, згідно статті 130 Кодексу України про адмінпорушення, водіїві загрожує штраф 10 200 гривень. У Хмельницькому патрульній в ніч зі 17 на 19 вересня зареєстрували понад 43 випадки порушень правил дорожнього руху. Зокрема, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора та керування автомобілем під час розмови по телефону. На виїзді з Хмельницького по Старокостянтинівському шосе сталася аварія. Водій москвичани пропустив автомобіль «Кія». Травмованих немає. На службу 102 надійшло 59 викликів, повідомив Роман Мартинюк. Впродовж доби п'ятеро дітей народилися у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення медичного закладу Тетяна Плейзер. За її словами, на світ з'явилися четверо дівчаток і один хлопчик. Найменша вага новонародженого – 2900, найбільша – 3,5 кілограми. Тищин язик поблизу Кам'янця-Подільського розширять удвічі. На цьому відрізку міжнародної траси Н-03 тривають ремонтні роботи. За словами представника компанії-підрядника Андрія Женкатого, дорогу розширять з 8 до 16 метрів і облаштують три проїжджі частини. Зараз роблять насипи, встановлюють дренажні системи і почали асфальтувати проїжджу частину. На даній ділянці відбувається капітальний ремонт автомобільної дороги А03 Житомир-Чернівці. 269 кілометр, а також 275 плюс 100. Дороги, ширина якої становить 8-7 метрів, ми її поширюємо на 16, місцями 20 метрів. А на сьогоднішній день підготовка основа під відсипку щебнів і в ближайший час буде вложений асфальтобетон. Роботи з реконструкції цієї ділянки автодороги, каже виконроб Дмитро Ященко, розраховані на 2 роки. Ремонт і будівництво виконуються за німецькою технологією з вітчизняних матеріалів. Гарантійний термін експлуатації дороги, каже Дмитро Ященко, 10 років. Це німецька технологія. У нас йде вирівнюючий шар, потім йде шар із крупного зернистого асфальту. Наступний шар, третій шар – це із мілкозернистого плотного асфальта, і останній шар захисний – це щема на модифіцированих бітумах, він іде. Це німецька технологія, яка дуже гарно себе зарекомендувала у всьому світі, ми її зараз застосовуємо. Оновлене фізіотерапевтичне відділення відкриють сьогодні у Хмельницькому військовому шпиталі. На його ремонт витратили майже 185 тисяч гривень, повідомив начальник медзакладу Сергій Мельник. Після відкриття відділення зможе обслуговувати до 100 пацієнтів в день. Процедури тут проходитимуть люди з неврологічними захворюваннями та пацієнти, які потребують реабілітації після травм. Фізіотерапевтичне відділення у шпиталі не ремонтували кілька десятиліть. Як воно виглядає зараз, розповімо у наступних випусках новин. А поки що це була вся інформація, більше розповімо о 13:30.